Через підвищення цін на електроенергію, газ, пально-мастильні матеріали, видатки житомирських ЖЕКів на утримання будинків та прибудинкових територій у 2015 році та першому кварталі 2016-го значно перевищили прибутки. Цей фактор спонукав керівників переглянути діючі тарифи, пояснює начальник ВРЖЕПу номер 1 Микола Волощук. Ми понесли збитки в 2015 році 129 тисяч. А вже в першому кварталі 2016 року 70 тисяч тільки за перший квартал. Це все чинниками цього всього є такі аргументи, як підняття тарифів на в першу чергу на електроенергію 171% і 4%. Заробітна плата мінімалка піднялась на 13,1 та вартість паливно-мастильних матеріалів 102,8. Вартість послуг, які надають ЖЕКи, має зрости на 30-50%. За словами фахівців, нові тарифи економічно вмотивовані. Після ретельного їх обговорення ЖЕКи зрештою отримали право підвищувати ціни на послуги. Вирішено створити комісію для перевірки роботи житлово-експлуатаційних підприємств щодо окремих будинків міста. Бурхливе обговорення викликало питання вивезення сміття, особливо в приватному секторі, виїзд аварійних служб. А відтак підприємству з надання автотранспортних послуг рекомендовано визначитися з територіями прибирання, а підприємству з виконання аварійних робіт – підготувати нову стратегію роботи. Поміж іншого, говорили про перейменування та зміну статусу підприємства «Трудовий архів», проведення велодня, свята «Країна дитинства, країна мрій», ухвалили рішення про передачу автомобіля однієї лікувальної установи іншій. Загалом розглянуто більше 30 питань життєдіяльності територіальної громади міста Житомира.